Дві аварії на одній ділянці дороги з різницею в годину. На вулиці Генерала Петрова біля входу в парк Горького під колеса БМВ потрапили дівчина з донькою, які збиралися переходити дорогу. Удар був такої сили, що мати відлетіла під іншу машину. Постраждалу госпіталізували. Дитині пощастило, обійшлося без травм. Додам, всього за годину на цьому самому місці зіткнулися ще два автомобілі.